Доброго вечора! Для вас працює Діна Вонг. Ви дивитеся останні новини Чернігова та області в ефірі телеканалу UA Чернігів. Наша команда розкаже вам про відкриття дитячого садочка у селі Шибиринівка та відкриття головної ялинки у Новгороді-Сіверському, а також про те, як у Чернігові прикрашали новорічне дерево у парку «Березовий гай». Про все це далі у випуску. Сьогодні у селі Шибиринівка Чернігівського району відкрили дитячий садок. Відвідуватимуть його 25 дітей із 5 сіл Михайло-Коцюбинської об'єднаної територіальної громади – Шибиринівки, Жукоток, Антоновичів, Москалів та Пльохова. Возитимуть їх двома шкільними автобусами із супроводжуючими. Всього на території громади 5 садочків. Побувала на відкритті і наша знімальна група. Детальніше дивіться у сюжеті Наталії Гоман. Сьогодні у дитячому садку в селі Шибиринівка Чернігівського району пісні, вірші, танці і хороводи. Так, тут святкують відкриття 5-го дошкільного навчального закладу і прийдешній Новий рік. За що це за небо, за білу калину, по світі єдина луна. Україна, рідний край, поле, річка, сіні гай, любу стежкою йти, тут живе моя йти. Наш садочок розрахований на 25 дітей віком від 3 до шкільного віку. Тобто у нас буде одна група різновікова. Наш садочок складається із ігрової кімнати, із спальні. Потім у нас є їдальня, ванна кімната, кімната директора, а також коридор. Буде працювати директор, вихователь, помічник вихователя, кухар, завгосп і також сторож. До відкриття садочка діти перебували вдома з батьками чи родичами. Нині до нього є черга з 10 дітей, каже виконуюча обов'язки селищного голови Михайло-Коцюбинської об'єднаної територіальної громади Ніна Ворог. А тепер, я думаю, мами будуть шукати роботу, тому що вже ж дитина буде ходити в дитячий садок, а мамі буде можливість знайти і працювати десь. Ось що кажуть про відкриття садочка мами, чиї діти до нього ходитимуть. На роботу не ходили, сиділи вдома з дітьми. Це третя дитина в мене. Погано дуже без садочка було, тому що це підготовка і до школи, і так як, ну, і підучиться, і дисципліна. Ну, ми такого вдома, ми таке не можемо зробити. Так вийшло, що у готи 3 місяці мені треба було піти на роботу. І я оставляла на свекруху, свекрухі на те время було 72 роки. Вона сиділа, сама приходила, зима, не зима, дощ, не дощ, приходила, сиділа з дитятком, було тяжко, мені треба було її Чернігів возити, всього з двори оставляємо. Раніше у цьому приміщенні була сільська рада, пошта та фельдшерсько-акушерський пункт, розповіла виконуюча обов'язки селищного голови Михайло-Коцюбинської ОТГ Ніна Ворог. ФАП тепер, ну, пішов у другі кімнати. Ну, то трошки зробили переобладнання. Старостинський округ на другому поверсі, дитячий садок на першому поверсі і ФАП ще на першому поверсі. Щоб всі люди працювали в теплі, в гарних умовах, ми стараємось використовувати приміщення задіяні, які вже працюють і в яких є ще місця для того, щоб розподілити інші організації. На переобладнання та ремонт приміщення витратили майже 1 300 000 гривень, розповіла начальниця відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму Михайло-Коцюбинської ОТГ Лідія Гаєвська. Кошти були виділені як з місцевого бюджету майже 500 тисяч, так і реконструкція проводилася за кошти державної субвенції на інфраструктуру громади. Дуже багато було підготовчих робіт, адже ви самі знаєте, і підведення опалення, і підведення води, також електрифікація саме цього приміщення. На сьогоднішній день закуплені прекрасні нові меблі, на сьогоднішній день проведено реконструкцію цього приміщення, закуплено обладнання, як холодильне, так і в їдальню. Вирішили на Новий рік у громаді провести свято і саме такий подарунок нашим діткам зробити. З 2 січня протягом 2 тижнів дітей возитимуть сюди на 2-3 години. Це буде так званий адаптаційний період. Після того діти перебуватимуть у садочку з 8 ранку до 5 вечора. Наталія Гоман, Євгеній Довбня. Новини на UA Чернігів.
Головну ялинку сьогодні увечері відкрили у Новгороді Сіверському. Як це було, розкаже Олексій Коцепчук. Ця головна новорічна ялинка Новгорода Сіверського – найвища, принаймні, за останні 16 років. Після того, як відпиляли кілька метрів її стовбуру, її висота становить 16,5 метрів. Це третій результат серед усіх новорічних ялинок області. Найвища в Чернігові – 18 метрів. Ялинку привезли з села Ларинівка, там вона росла біля сільського клубу. Село подарувало ялинку місту. До речі, ялинці біля 50 років. Цьогоріч прикрас для ялинки та головної площі міста докупили на 30 тисяч гривень. Сьогодні ввечері 29 грудня новорічну ялинку в Новгороді Сіверському відкриють. Така красавиця, сильно красива ялка. Сніговика недавно поставили, я не бачила. Вона дуже гарна, на ній дуже багато різних іграшок. Новим роком Україну святкувати всім пора. З Новим роком Україну, щастя, радості і добра. Подивіться, подивіться, скільки зоряних прикрас. І ніде немає ялинки отакої, як у нас. Сьогодні у Чернігові у березовому гаю прикрасили новорічну ялинку. Її посадили торік восени, а гроші на її придбання місцеві жителі збирали разом. Як це було, бачила Валентина Мелько. Цю ялинку торік придбали у спеціальному розпліднику на Полтавщині за 2,5 тисячі гривень. Гроші на її придбання зібрали жителі прилеглих до березового гаю будинків, розповідає керівник громадської організації «Екомісто» Сергій Безбородько. Цю ялину посадили минулого року, восени. Дуже були щасливі, коли навесні вона дала молодий приріст, тобто вона тут прижилася, вона буде рости дуже довго. Марина Казимірова прикрашає ялинку разом з синами – 8-річним Євгенієм і 4-річним Владиславом. У Фейсбуці ми узнали, що тут наряжають ялиночку. Ми вирішили прийняти участь. Чим більше буде ігрушок, тим буде красивіша ялиночка. І ми разом з дітками прийшли нарядити ялиночку. Написано, сподобалась ялка. Ми кожен день гуляємо тут, нам подобається. Готуємо новорічну ялинку. Прийшли, принесли іграшку і украсили ялиночку. Я прийшов допомогти, прийняти участь в цій події. Іграшки я не брав з собою, прийшов, взяв чужі, повісив. У гарному настрої, мені все подобається. Співорганізаторка акції Альбіна Колесніченко каже, відчути новорічний настрій можна, не знищуючи дерево. Немає необхідності рубати ялинку живу, заносити додому для того, щоб відчути свято. Що достатньо іноді просто вийти на вулицю, самостійно з сусідами висадити ялинку або знайти, яка росте поруч, просто її прикрасити, вімкнути якусь веселу святкову музику, пити всім гарячий чай і від цього відчувати цей святковий настрій новорічний. Живі ялинки в березовому гаю місцеві жителі прикрашають третій рік поспіль, а також збираються на акції висадки дерев. Загалом тут за цей час посадили більше 200 молодих кущів та дерев. Взагалі в березовому гаю ми намагаємося проводити такі акції, які б об'єднували людей. Це може бути спільна посадка дерев, спільна посадка кущів. Ми тут заснували алею прав людини, ми тут кожної зими організовуємо такі ось місця, де вішаємо годівнички для птахів. Ми намагаємося створювати такі ось позитивні провокації, тобто провокуємо людей на якісь позитивні вчинки. Валентина Мелько, Дмитро Руденко, новини на ЮА Чернігів. Обласний театр «Ляльок» цьогоріч відновив показ вистави «Ялинка і чудисько». Їй 4 роки, однак через кадрові зміни в показах робили перерву. Сьогодні виставу зіграли двічі, завтра вийдуть на сцену востаннє у цьому році. Наша знімальна група бачила виставу, подробиці дивіться далі у сюжеті. Разом із казковими героями діти лускають мильні бульбашки, танцюють та спілкуються. Так дітей розважають перед початком кожної новорічної вистави у театрі «Ляльок». Мені, як актору, завжди цікаво брати участь в таких інтермедіях, тому що кожна окрема інтермедія – це різні діти, це різний настрій, це різна реакція. І тому, по суті, це не просто інтермедія перед виставою, це повноцінна вистава. І тому цікаво мені, як актору, і працювати. Кожен рік вони змінюються, і кожен рік змінюються образи, формати. Потім дітей запрошують до глядацької зали, там починається основне дійство. Актори заносять на сцену коробки, із яких дістають головних героїв історії – ялинка і чудисько. Новорічна вистава
вчить добру, що треба боротися зі злом, ну і про добрі вчинки. За сюжетом головний герой Петрик ламає ялинку, через це до нього приходить чудисько, адже схвалює його вчинки. Під час розмови гість запрошує хлопчика до себе. Сестра Петрика та її подружка за допомогою чарівної парасольки знаходять героя та повертають додому. Потрібно, мабуть, бути трішки дитиною, щоб розуміти, що дитині треба, тобто бути на її рівні. І за допомогою ляльки, ось хлопчика, дитини, спілкуватися з дітьми, ну, з колегами. Історії «Ялинка і чудисько» 4 роки. В її показах робили перерву. Вона відновлювалася, тому що наша колежанка Віка Язичан пішла у декретну відпустку. В цьому році ми її відновили, але перший склад не склався, тому що у нас ще пішов один актор у Київський ляльковий театр. І у нас дебют був Саші Заборовського у ролі зла. Репетиції цієї вистави були вже, коли я вже була вагітна, тому це така знакова для мене вистава. Моя дитина зі мною на сцені була. Мені все сподобалось. Казка була дійсно чудова, вона була чарівна. Я відчула себе дитиною. Дитина повинна вірити в казку, вона повинна бути щасливою. Нужно водити. Мені кажется, все-таки это как-то вроде как развивает более культурно к нашей культурной жизни. Діна Вонг, Роман Репа, новини на UA Чернігів. Такою була субота 29 грудня. За останніми новинами Чернігівщини стежте на сторінках нашого каналу у соціальних мережах. Дякую, що були з нами. Приємного вечора, гарних вихідних. Бережіть себе і на все добре.